Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російський президент Володимир Путін має багатовекторний підхід до питання Росії. Але основна його амбіція зводиться до «хочу Радянський Союз». При цьому всі плани диктатора зовсім не стратегічні, він не думає про те, що залишить Україні після себе. Таку думку висловив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю російським ЗМІ. За словами Зеленського, Путін марить ідеєю повернути велич Росії, як колись було за Радянського Союзу. Проте з Україною йому це не вдасться. Україна небезпечна з багатьох точок зору. По-перше, це втрата впливу російської мови. Вона втратила кілька мільйонів російськомовного населення. Він хоче це все повернути силою, що призведе до іншої хвилі. Але не будемо про це повторюватися, не хочу, заявив Зеленський. Український президент зазначив, що Путіну не дає спокою успіх України та її народу. Тому він й розв'язав війну, щоб не дати можливості українському народу вистрибнути економічно. Це робиться для того, щоб у самих росіян відбити бажання прагнути до Європи і щось змінювати у своєму житті. Люди розуміють вже багато хто, що таке азартний і працьовитий народ України, звичайно, економічно вистрибне. І зрозуміло, що є й економічні ризики з погляду РФ. Тут і подивляться, і подумають, а чому б нам і не спробувати? Нам там розповідали, що Євросоюз загалом не дуже. А ось і дуже, а ось дивіться, які кроки. Та й потім, дивіться, у нас же й кон'юнктура політична змінюється, люди молоді приходять. Це ж ще за його внутрішнім світом, а що за ним, а що далі? А якщо там можна, то чому у Росії не можна, скажуть люди. Багато всього, чому він так діє, амбіція ось ця «хочу Радянський Союз», ну а скільки йому, Путіну, залишилося жити? Та як будь-якій людині, якій 70-80 років, ну не 50 років жити ще, зазначив він. Зеленський додав, що Путін має якісь плани, проте всі вони дуже далекі від стратегії. Російському президентові абсолютно байдуже, що буде після нього. Весь його підхід у тому, щоб його запам'ятали, щоб мавзолей, пам'ятник, грамота. Президент України вважає, що незабаром Росія втратить усе, що намагалася відібрати в інших країнах, і надалі стане питання, як жити далі і як зживатися з жителями тих територій, які вони намагалися відібрати. Це я вам відповідаю на запитання, а що далі, а що буде через 3 покоління, через 5? Це проблема. Що толку забивали цвяхи, розкололи це все, хто прибирати буде? Резюмував Зеленський. В свою чергу, за інформацією британських ЗМІ, російський мільярдер передав главі Кремля рукописну записку. Від Зеленського з умовами миру, після чого той відповів: «Передайте йому, що я їх знищу». Російський олігарх Роман Абрамович виступає посередником у російсько-українських мирних переговорах. Власник футбольного клубу «Челсі» літав між Стамбулом, Києвом та Москвою, щоб передавати повідомлення Володимиру Путіну та Володимиру Зеленському. Однак вони президенту Росії вручили рукописну записку від українського президента з умовами миру. Той розлютився і відповів: «Передайте йому, що я їх знищу». Про це повідомляє британське видання The Times з посиланням на джерело. Минулої середи вранці, 23 березня, приватний літак Hawker 800XP з Романом Абрамовичем на борту вилетів з аеропорту Стамбула в Москву і передав Путіну записку від Зеленського. Того ж вечора цей літак вилетів з аеропорту російської столиці та повернувся до столиці Туреччини. Після чого Абрамович зв'язався з українським політиком Рустемом Умеровим, який виступає як переговорник від Києва, а також з прес-секретарем Реджепа Ердогана Ібрагімом Калиним. За інформацією журналістів, їм вдалося досягти прогресу у майбутніх переговорах делегацій, які мають відбутися в Туреччині 29 березня. Також Абрамович та Умеров вилетіли до Києва через Польщу, де зустрілися з Володимиром Зеленським. Крім того, Ібрагім Калин висунув ідею, що Крим і Донбас мають перебувати в довгостроковій оренді в Росії, як було у Великобританії з Гонконгом з 1898 по 1997 рік. Путін нібито розглядає такий варіант, проте його стримує лють від невдач на війні в Україні та ненависть до Зеленського. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!